поїздили трохи в свій час. Європу майже всю, Ізраїль і Канаду, так загальним словом. Та вдома, звичайно, краще, бо ми тут можемо більше свого матеріалу грати, україномовного там. На жаль, в Європі, в принципі, ситуація з музикою яка? Вони хочуть розуміти текст. Ну, і зрозуміло, що практично більшість європейців, вони володіють, як мінімум, там, ну, англійською мовою, на якомусь рівні вони всі, вони хочуть розуміти текст. В інтерпретації, наприклад, наші їм дуже зрозуміло, тому що музика весела, рухлива, колька вона, якби, завжди підриває людей до танцю, їм це, якби, заходило. Кеті Перрі зараз наша версія, офіційний якби гімн вільнюського що там, фізичного факультету. А потім був Рамштайн. Рамштайн же був так. Рамштайн був вже трошки пізніше, то вже був то, що був у нас 2012. Тоді Рамштайн викинув сам на свою сторінку той наш кавер на Рамштайн. І за ніч вже битко стаєм 200 тисяч переглядів. Все, що ми співаємо, придумано у Тернополі. Так. Хотіли би побажати нашим тернополянам, щоб вони більше часу проводили в різних культурних закладах, насправді. Щоб відвідували і концерти, і театри, там, і фільми. Щастя, здоров'я. Довго років прожити. Місту треба бажати, в принципі, розвитку, я в першу чергу, тому що це живий організм. Але тут і долучається і щастя, і здоров'я.